Йо-йо-йо, хеловчики, пані та пановчики, Фредеріко Пристрані тут, рапа-банда клан також тут. І що я хочу вам сказати, у нашого рапа-брата Кіборга вийшов дебютний сингл та кліп до нього під назвою «Жити вічно». Я рекомендую усім поринути у вайб цього треку, тому що він справжній. У нім емоції автора та переживання, він там розповідає про своє нелегке життя. Цей хлопчина вже у своїх 22 роки бачив смерть і не злякався, і він рухається далі. Єц, єц, йо! Тому я рекомендую усім перейти за посиланням, подивитися цей кліп та залишити свої враження. А краще від 6 слів, тому що Ютуб дуже полюбляє це. І тим самим ви підтримуєте рапобанду та рапобрата Кіборга. Єц! Тому усім вдячний за ваш інтерес до даного релізу. І переходьте за посиланням, підписочка, коментар, поширення. Ви знаєте, як це робити. Рапобанда буде вас радувати новими релізами. Постійно, постійно та постійно. А також кожен сольний учасник, а нас багато. Єц! До зустрічі!